Черговою перемогою. Скажи, будь ласка, з яким настроєм ви ходили на гру і чи не було в думках те, що потрібно перемагати з доволі великою різницею? Ну, насчет большої різниці я не знаю, але ми завжди граємо на той футбол, який хочемо, комбінуємо, стараємося грати комбінаційний футбол. В принципі, ніколи не зациклюємося на результаті, скільки потрібно забити, скільки пропустити. Головне – грати свою гру. Ти є одним з учасників гонки бомбардирів. Чи якось тримаєш цю думку в собі, коли граєш на полі? Чи є в тебе бажання забивати більше і більше, щоб... Ну, я на цьому не зациклююсь. Якщо у мене є можливість віддавати передачі, я завжди віддаю. Тобто не зациклююсь, щоб завжди індивідуально вирішити епізод. Завжди, якщо є можливість, я віддам пас. Автобут уже святкує перемогу в дивізіоні? Ні, ми ще не празднуємо. Ми бачимо, що є різниця, що ми на першому місці, але поки що ми не празднуємо, а чекаємо останньої гри. Добре, дякую. Які емоції отримали під час даної гри? І от ви забили єдиний гол, гол престижу в цьому матчі. З чим він пов'язаний? Ну, складно, насправді, проти лідера чемпіонату, ну, уже не 90-90% побідителя першого дивізіону, виходити без ребят, которые нам могли помочь. Ну, выложились ребята по максимуму, много ошибались. Ну, очень тяжелая игра, мы не готовы, наверное, в таком составе противостоять автобуду в любом случае. А гол забил, ну, кто-то должен был, наверное, его забить сегодня. С какими подіями він, можливо, пов'язаний? Ну, сегодня я пообещал, что нашего доктора Саши день рождения, и что я, если забью гол, посвящу его ему. Так виходить, що я забиваю голи тільки, коли комусь обіцяю, що заб'ю гол. А якби не забив гол, що б тоді? Та, нічого страшного. Такій команді, як автобут, мабуть, забити ні одну, ні простою задачею, скажімо так. Yeah.